Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашого телевізійного каналу. Програма «Це вас хвилює» з вами в ефірі. І ми сьогодні запросили до нашої студії Романа Івановича Возняка, начальника головного управління юстиції у Миколаївській, головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде обговорення впровадження Міністерством юстиції України нових інноваційних реформ. Доброго дня, Роман Іванович. Щодо цих реформ, які впроваджує Міністерство юстиції, наскільки вдалим був їх старт, наскільки важливі ці реформи загалом для всієї вашої галузі? Ну так, дійсно, Україна сьогодні знаходиться на дуже цікавому і дуже складному шляху, інституційному шляху. І я хотів би зазначити, той шлях реформ, який Міністерство юстиції України проголосило і пройшло за майже 20 місяців роботи, наші європейські партнери проходили протягом 5-7 років. Але ми зрозуміли, що реформи сьогодні нагальні, суспільство вимагає цих реформ. Якщо ми швидко їх не забезпечимо втілення в життя, то ми просто згаємо час і не будемо мати позитивні результати. У нас ще багато дуже завдань суспільство перед нами ставить. У нас сьогодні в державі відбувається створення повністю з нуля нових інституційних органів. Ми повинні створити нову правоохоронну систему, ми повинні реформувати судову систему, ми повинні реформувати систему надання адміністративних послуг, що в результаті має під собою створити передусім нормальний інвестиційний клімат для того, щоб можна було підняти рівень економіки і забезпечити покращення життя наших громадян. Всі ми знаємо, що в Україні за останні місяці створені взагалі такі інституційні органи, які ніколи не були у нас, навіть на слуху. Вже створено антикорупційне бюро, антикорупційна агенція, Державне бюро з розслідувань, яке входить до складу нової прокуратури, відбуваються певні обговорення щодо можливості покращення роботи судової гілки влади. Нам треба набратися терпіння і зробити так, щоб всі державні органи працювали за новими стандартами і щоб ці стандарти, передусім, відповідали очікуванням і суспільства, і громадян України, і взагалі загальносвітової спільноти. Але передусім, коли ми йдемо по шляху реформ, ми розуміємо, і це говорять всі наші міжнародні партнери, що одним із чинників, який заважає нам, це є достатньо високий рівень корупційних ризиків і корупції в цілому. Як приклад, я можу сказати, що старе Міністерство юстиції було раніше закритою структурою. Щорічно до Мін'юсту зверталося близько 20 мільйонів громадян для того, щоб отримати певні довідки, певні послуги, певні витяги. Але всі ці процедури вони відбувалися за доволі закритими, непрозорими системами. Людина була вимушена декілька разів звертатися до чиновників, шукати людей, шукати шляхи не зовсім законні щодо прискорення вирішення свого питання. Тому ми дійшли до висновку, що боротися з корупцією, притягати до відповідальності не є досить ефективним методом. Адже на протязі останнього часу відносно колишніх керівників системи органів Міністерства юстиції було порушено близько 140 кримінальних справ, але порушення цих справ воно не призвело до покращення якості роботи в цілому системи. І ми вирішили, що треба піти іншим шляхом, створити такі умови роботи, за якими корупція буде просто неможлива, що, на наш погляд, є більш ефективним. На сьогоднішній день Міністерство юстиції створило онлайн-сервіси. Ми відкрили доступи до загальнонаціональних реєстрів, оператором якого є Міністерство юстиції. Ми відкрили доступ до реєстру прав нерухомості. Ми відкрили доступ до реєстру реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. На сьогоднішній день будь-яку довідку, витяг, виписку можна отримати, сидячи вдома біля комп'ютера, використовуючи банківську платіжну картку, а інформаційну довідку взагалі безкоштовно. І слід зазначити, що дана система вона працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Раніше люди вимушені були звертатися до адміністратора, до реєстратора, стояти в черзі, сплачувати кошти, витрачати кошти на те, щоб добратися до кабінету посадової особи, да, там, їхати на маршрутці, на тролейбусі, на трамваї, сьогодні все, вдома. З прошлої п'ятниці ми запровадили також новий пілотний проєкт щодо легалізації документів, які використовуються за кордоном, так зване апостилювання документів. Запровадження вже працює, вже ставиться електронний апостил. Раніше людина для того, щоб легалізувати документи за кордоном, повинна була їхати до міста Києва, тому що легалізація відбувається лише в Міністерстві юстиції. Повинна була витрачати кошти на потяг, на автобус або на автомобілі, да? Стати в чергу, простояти, дай Бог, один день, здати документи, потім в інший день знову приїхати, знову відстояти в черзі і отримати відповідь або позитивну, або негативну. На сьогоднішній день, значить, 17 відділів актів державної реєстрації актів цивільного стану територіальних управлінь юстиції Миколаївської області підключені до даного пілотного проєкту. Людина може прийти, здати документи до відділу ДРАЦ. Працівники відділу ДРАЦ перевіряють правильне складання документів, сканують, направляють до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції протягом двох робочих днів приймає рішення щодо апостилювання, і людина приходить в цей термін і просто забирає документи. Вартість даної процедури складає трохи більше 50 гривень. Я думаю, що це вже є, да, доволі спрощена процедура і доволі такою, що людина може дозволити собі можливість це зробити. Адже на сьогоднішній день дуже велика кількість людей потребує такого сервісу, як апостилювання. Чому? У нас значно збільшилась кількість молоді, які виявляють бажання навчатися за кордоном. Дуже велика кількість у нас і трудової міграції, і просто родинних зв'язків. Тому ми запровадили апостилювання, це апостилюються документи судових органів, органів нотаріату і органів актів цивільного стану. Якщо коротко, то я думаю, що ось такі гарантії і ось такі шляхи. Але це перші два кроки, що ми зробили. Я думаю, що третій крок – це, безумовно, підвищення якості державної служби і підвищення якості забезпечення державної служби. Адже нам нікому не секрет, що середній рівень матеріального забезпечення заробітної плати державної служби в цьому складає не більше 50 доларів. І вимагати високоякісної роботи за таку зарплату дуже важко. Тому ми повинні пройти шлях реформ, провести реформування також державної служби, і що дасть нам можливість, по-перше, відійти від непритаманних функцій, які державний орган і державний чиновник не повинен виконувати, де людина може самостійно, використовуючи інформаційні системи, забезпечити отримання того чи іншого сервісу державного. А ті послуги, які вже беззаперечно повинен робити чиновник, і статистична звітність і так далі, повинні залишитися ті люди, які повинні робити високоякісну роботу з відповідною оплатою праці. Дякую. Наступне моє запитання. Парламент підтримав цілий пакет законопроєктів, який передбачає реформу виконавчої служби. І в тому числі введення інституту приватних виконавців. Ось, якщо можна, ваша думка із приводу цього нового. Да, значить, парламент в першому читанні вже прийняв законопроєкт 2506 і 2507. Стосовно введення в Україні додаткового інституту приватного виконавця. В суспільстві сьогодні стала проблема, тому що люди повинні спілкуватися, говорячи про те, що з'являються якісь приватні колектори, які будуть виконувати свої дії не зовсім зрозуміло, але я хотів би всіх заспокоїти і переконати в іншому. На сьогоднішній день статистичні показники виконання рішень судів і інших органів говорять про те, що у нас повністю і фактично виконується в середньому не більше 20% рішень судів, що є незрозуміло і так не може бути, адже суд приймає рішення, рішення суду, яке вступило в законну силу відповідно до Конституції України, має силу закону, але воно не виконується і права людини захищаються.
Ми дослідили досвід європейських країн і зрозуміли, що нам треба використати ті кращі надбання, які вже є. Наприклад, введенням інституту приватного виконавця Польща відразу збільшила відсоток виконання судових органів, судових документів до 80%, що є вже значною мірою покращенням цього напрямку. У нас в Україні діють два інститути приватного і державного нотаріату. Вже багато років. І я думаю, що зі мною всі погодяться, що коли нам треба здійснити якісь дії, пов'язані з придбанням нерухомості, пов'язані зі складанням довіреності, ми частіше звертаємося з вами все-таки до приватного нотаріуса. Чому? Тому що, по-перше, це швидко. По-друге, відсутність черг. По-третє, це умови, за якими людина, які людина отримує, перебуваючи в офісі приватного нотаріуса. Так само і в Державній виконавчій службі. Буде створений інститут приватних виконавців, який буде діяти виключно на одній ті ж самі нормативно-правовій базі, як і Державна виконавча служба, і забезпечити в рівних умовах виконання рішень судів, так само, як це забезпечує Державна виконавча служба. Але що має проста людина в разі введення цього інституту? Людина, по-перше, має право вибору, коли звернутися за виконанням і обрати, чи приватний сектор, чи державний сектор. Це по-перше. По-друге, з'являється питання конкуренції, а конкуренція у нас завжди має позитивний результат. Вона і зменшує корупційні чинники, і збільшує питання захисту прав людини. По-третє, даний інститут надасть змогу значно скоротити чисельність державних виконавців. Завдяки цьому ті люди, які залишаться працювати, значно забезпечити покращення їх умов оплати праці. І це дасть можливість нам і питати з державного виконавця більш суворо і очікувати від нього більш професійної діяльності. Але законодавець також передбачає, що є соціально захищені верстви населення, де держава гарантує, що таким особам, які не зможуть звернутися до приватного державного виконавця і скористатися цією можливістю, вони звертаються до державного, і держава буде забезпечувати права таким людям. Дякую за відповідь. Наступне моє запитання про інформацію, яку ви можете повідомити широкому загалу щодо впровадження Міністерством юстиції. А про апостиль ми говорили. Ми коротенько зазначили, але я хотів трошки повернутися до цього питання і звернути увагу того глядачів на те, що на сьогоднішній день у нас є велика кількість документів, які підлягають апостилюванню, і дана легалізація проводиться різними державними органами. То саме перова система апостилювання в електронному режимі, більш спрощеному, саме запровадила Міністерство юстиції України відносно тих документів, легалізація яких відбувається в Мін'юсті. Це документи органів судової влади, це документи органів нотаріату і документи органів державної реєстрації акцій цивільного стану. Інше міністерство, яке проводить дану процедуру, це і Міністерство закордонних справ, і Міністерство внутрішніх справ, Міністерство освіти і науки. Вони поки що до даного пілотного проєкту не приєдналися, але ми все-таки впевнені, що ми дамо приклад позитивний, і всі інші міністерства приєднаються також до цієї процедури, і наші громадяни зможуть по всім напрямкам діяльності отримати можливість за спрощеною процедурою проходити апостилювання і зменшити бюрократію в даному напрямку. Скажіть, будь ласка, а в принципі апостиль якими органами влади проставляється? Апостиль, як я вже зазначив, він проставляється Мін'юстом, МВС, Мінасвіти, Міністерство закордонних справ. Наприклад, якщо це свідоцтво про народження людини, то це легалізація відбувається в Міністерстві юстиції. Якщо у нас відбувається легалізація договору купівлі-продажу, то це також відбувається в Міністерстві юстиції. Якщо це судовий документ, це Міністерство юстиції. Але у нас є такий документ, як довідка про відсутність судимості.
він відбувається за легалізацією Міністерством внутрішніх справ і закордонних справ України. Освітніх документів Міністерства освіти і науки. Але, в принципі, більшість документів, що підлягають апостилюванню, вони знаходяться в опрацюванні Мін'юсту. І я думаю, що 70-80% питань, які виникають у людей з процедурою проставлення апостилю, Міністерство юстиції забезпечує це в спрощеному режимі. Ну, наскільки я зрозуміла, тільки Міністерство юстиції поки вдалося. Так, це наш пілотний проєкт, це те, що ми анонсували перед Суспільством. І я хотів би зазначити, що Мін'юст на сьогоднішній день анонсує шляхи реформ, що ми плануємо зробити. І майже, в принципі, майже кожного тижня ми звітуємо перед громадськістю, що ми проголосили за тиждень, що ми зробили. Майже кожного тижня у нас з'являються нові пілотні проекти. Один із нових пілотних проєктів, який ми чекаємо, він вже почав діяти на теренах ряду областей, але ми чекаємо, що він буде запроваджений також на теренах Миколаївщини. Це реєстрація народження дитини в місці її народження, ну, а саме це пологовий будинок. Якщо ми знаємо, да, раніше жінка, і сьогодні наша жінка народжує дитину, отримує довідку про народження, потім їй треба обрати час для того, щоб звернутися до органів державної реєстрації цивільного стану, простояти також в черзі, отримати свідоцтво про народження, і це може зробити і батько, да? Але все гаразд, ну навіщо молодій матері, якій треба, можливо, дитині приділити час, ходити по чиновникам. Чиновник прийде до неї. І ми чекаємо, що цей пілотний проєкт також буде, що наші працівники будуть в пологових будинках. І відразу до часу виписки матері з немовлям, прямо на місці, разом з документами про виписку, їй буде вручатися свідоцтво про народження дитини. І для того, щоб людина вже не переймалася справами з чиновниками. Тобто ваші колеги мають працювати саме в пологових будинках, чи все ж таки в вони будуть працювати в відділах ДРАЦ, але все одно жінка, яка народила, вона там 3-7 днів знаходиться в пологовому будинку. У нас буде координація з органами Міністерства охорони здоров'я. Нам будуть звітувати про народження дитини. Відразу наші працівники виїжджають до пологового будинку, заповнюючи заяву. Жіночка розписується в цих заявах з проханням зареєструвати. Працівники повертаються на робоче місце, проводяться по державним реєстрам, приїжджають до пологового будинку, видають матері свідоцтво. Я думаю, що це дуже актуальна проблема, тому що ми знаємо, що дитину може розвивати і батько, да? Але бувають такі моменти, коли жінка одна. Бувають такі моменти, коли в неї немає рідних, які можуть прийти до неї зареєструвати дитину. А не дай Боже, дитинка хвора і треба приділити час. Але законодавець передбачає певні строки щодо реєстрації новонародженої дитини. І якщо ці строки пропущені, органи державної реєстрації цивільного стану притягують батьків до адміністративної відповідальності, людина повинна сплатити штраф. Так навіщо чекати, щоб людина йшла до чиновника? Нехай чиновник піде до людини. Ну, взагалі, це сьогодні мета будь-якої реформи, щоб все наблизити до людини, щоб людина була у центрі уваги. Все, що можна тільки наблизити. Я з гордістю можу сказати, що всі інші органи говорять про мету, а ми говоримо про мету, і ми говоримо, що ми це робимо. І показуємо це на прикладі для інших. Я ще повернуся трохи, можливо, трохи детальніше про те, якими нормативно-правовими актами регламентується проставлення апостиля на офіційні 11 листопада 2015 року Міністерством юстиції було затверджено наказ, яким затверджено видано наказ, яким затверджено порядок щодо проведення проставлення апостиля на офіційних документах. Я дякую вам. Дякую за нашу сьогоднішню зустріч. Інформація вичерпна, а головне важливо те, що ви дійсно сказали, що багато хто говорить, ви говорите і робите, наближаєте ваші послуги до людини. І я сподіваюся, що ми, можливо, хоча б таким чином будемо наближатися до більш цивілізованих стосунків, коли справді не потрібно вистоювати в чергах і прохати про те, щоб зробили. Так, дякую. Дякую. Дякую вам, що були разом з нами. Ми сьогодні спілкувалися в нашій студії із начальником Головного територіального управління юстиції Миколаївської області Романом Івановичем Возняком. Дякую ще раз. Дякую вам, що були разом з нами. Хай щастить. В ефірі побачимось.